Один за одним у Фейсбук почали з'являтися дописи про диву голос з нотками Італії. Відео на сторінці Рудани за декілька днів перетнуло позначку у півмільйона. Потрапити на декілька хвилин до Італії. Віднедавна приємна можливість для городян та гостей міста. Час від часу проспект Поштовий перетворюється на живий концертний майданчик, де молодий італієць Джузеппе влаштовує музичні перформанси. Вуличні виступи чоловіка стали трампліном до популярності. Відгуків на мільйон. Це щось неймовірне, якась казкова атмосфера, забуваєш про всі проблеми. Дуже шкода, що не почула на власні вуха. Пісня улюблена, голос прекрасний. І в нашому місті є маленький шматочок Європи. Для декого співочий італієць вже став справжнім кумиром. Впечатлення, знаєте, як стара вуличка Італії, от це як, ну, як там от виходять, так от, навіть знаменитості, ну, там мені розказували, знаменитості виходять просто ті серед людей і виступають, і люди у них із цього життя радісні. Мені лично дуже подобається, я такого не пам'ятаю, такого нет. А як він оказався здесь? Та серед усіх прихильників найближча серцю ось ця дівчина. Муза, любляча дружина та мати двох дітей. Це вона познайомила чоловіка зі своїм рідним містом, а земляків – з колоритом італійської музики. Я криворіжанка, я родилась і виросла здесь, в Кривому Розі. Вийшла заміж за італійця. Джузеппе. Я sono italiano. Я італієць, живу в Італії. Я закохався в Україну і в українку. У родині Карміняно музика в крові, розповідає Джузеппе. Співають і грають всюди. І навіть на власному весіллі чоловік не обділив співочою увагою свою наречену. Щодо вуличних виступів, має свою точку зору. Каже, для когось вони – просто кількагодинний заробіток. Для нього ж це стиль життя. На вулиці – це для мене рідна. Я взагалі родив на вулиці. Я трохи дворняшки, можна сказати. На вулиці взагалі у мене інші емоції. Коли дивишся люди віддільно, лице, очі, і ти можеш передати все, що у тебе внутрі є, це, ну, це я кайфую. Кайфую. Кайфую, так. Да. Музичні здібності молодий батько передав і своїм дітям. Пробують на скрипки, пробують на фортепіано, ну так, поки не теж любительські, на гітарі, да? Дідушка вже, ми зайняли, сказали, що дідушка приїде в Італію, буде вже вчити. Да. Навчитися італійській можливо, а ось підкорити криворізьку душу наважиться не кожен. Здається, цей чоловік зміг знайти підхід до жителів сталевого серця України. Челентано, більше знають Албан. І я зараз тут починаю вчити пісні другі, тому що я в Італії, коли пою, пою більше другі пісні. Репертуар тут зміняв чуть-чуть, тому що, ну, люди люблять Челентано тут багато, я бачу, що взагалі обожають. Його пісні надихають пригадати теплі моменти життя і навіть просто усміхнутися по хмурій погоді. А натхнення і позитивно-романтичний настрій, впевнений музикант, можна шукати просто посеред вулиці. Особливо, якщо це Криворізький поштовий. Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.